На святкуванні Дня міста всі розгорнуті локації благодійні, зокрема ярмарок волонтерського штабу 4.5.0. Завдяки донатам мешканцям міста та всім охочим допомогти Збройним силам України збирали кошти на автомобілі. Частину коштів було зібрано онлайн, каже депутат Надвірнянської районної ради та волонтерка Вікторія Пицюк. Так, у рамках відзначення міста Надвірна ми проводимо наш волонтерський штаб 4.5.0 благодійний ярмарок. Такі ярмарки ми проводимо стабільно на Майдані Шевченка перед поїздками, а також маємо дозвіл на проведення Івано-Франківської. Сьогодні от таких масштабах великих вирішили провести в Надвірні. Збираємо кошти на автомобілі для наших військових з Надвірної. Це для Дмитра з 109-го батальйону 10-та гірсько-штурмова бригада та саме для нашого 76-го батальйону ТРО, адже хлопці наші придбали автомобіль і зараз будуть встановлювати на нього таку артилерійську установку для того, щоб могти і знищувати орків, і навпаки убезпечувати наших військових на позиціях. Тому сума дуже велика – 200 тисяч гривень, але ми вже частину зібрали онлайн кошти, вже підготувалися попередньо і сьогодні думаємо, що теж щось вторгували. Прикраси, вироби ручної роботи, картини, сувеніри та багато іншого було представлено на ярмарку для придбання охочим. Вікторія Пицюк розповідає, хто і як долучився до благодійної акції. В нас взагалі сувеніри, експонати на благодійному ярмарку передані теж дівчатами, які самостійно роблять. Це, наприклад, плетіння з бісеру. Дівчата ці також жінки, вони є родичами військових. От нам розмальовує, наприклад, у нас є тубуси розмальовані, це донька військовослужбовця, Вікторія, художниця, розмальовує. Плетуть також сестра військовослужбовця Діана з 52-го батальйону, вона нам плете і робить вироби ручної роботи, прикраси. Гізи розмальовують і Надвірнянська художня школа, і центр творчості. Наші волонтери Іра Кочержук, Ліля Грицюк, вони також плетуть, в'яжуть, розмальовують все, що можна. Ми взагалі приймаємо картини також розписані. У нас є від Ігоря Гаврилюка також картина. Все, хто що може передати, все згодиться, і ми все акумульовуємо в кошти для того, щоб придбати військовим необхідні речі. Побороти війну можна тільки миром, вважає волонтерка Вікторія Пицюк. У нас вже 44 волонтерських виїзди з початку повномасштабного вторгнення, і ми маємо трофеї так само з Херсонщини. От у нас так само є і москальські трофеї, тобто це бронежилет, це форма, це от ми можемо побачити реально, з чим воюють москалі. І також ми маємо трофеї зі звільненого Ізюму. У нас є і спалені москальські каски, і зброя їхня затрофейна. І ми пишаємо тим, що ми можемо продемонструвати тут в тилу ці справді збройні експонати. Ми стараємося їх перетворювати в мистецтво, тому що побороти війну можна тільки миром, але насправді це клопітка праця і за це віддають життя. На ярмарку були розміщені також прапори, розписані, зокрема, загиблими вже воїнами та передані з перших ліній фронту. Однак придбати їх як атрибут було неможливо, оскільки це важлива пам'ять про воїнів. Прапори не продаються. Є військовослужбовці, які не з нашого району, з якими ми потоваришували в зоні бойових дій. Це з Львівщини, це з Харківщини. Вони теж загинули з Одеси, і ми маємо їхні підписи. І це дуже для нас просто важливо. І це те, заради чого ми і далі волонтеримо, і попри все будемо триматися аж до перемоги. Волонтер Андрій Максимів розповідає про передачу машин для військових. Це є швидка допомога. З Англії доставляли швидку допомогу, це якраз відбувається передача швидкої допомоги. Багато, отут теж швидка допомога, доставляли в ТРО «Гуляйполе». Це є військовий душ, передавали військовим. Константинівка, от, отримали подяку якраз на останню поїздку від Ігоря Гнатюка. Загалом волонтерський ярмарок зібрав 22 тисячі гривень. Кожен донат і зібрані кошти дуже важливі для нашої перемоги.